Гемодіаліз або позанеркове очищення крові – процедура, без якої життя неможливе. Щорічно краю вона обходиться у мільйони бюджетних коштів. Вартість одного сеансу становить 900 гривень. Втім, хворому він обходиться безкоштовно. Але таких процедур кожному, хто потребує діалізного лікування, а це 203 особи, потрібно аж 3 на тиждень. Інакше – смерть. Процедура гемодіаліза для даної категорії пацієнтів є життєво необхідною. Без проведення гемодіалізу хворі помирають від уремії, важкого ускладнення, яке виникає внаслідок важкого захворювання нирок. Для того, аби всі хворі залишалися живими та здоровими, головне – вчасно закупити ліки. Складових, необхідних для проведення процедури, чимало. Потрібно, щоб були в наявності всі розхідні, які використовуються для гемодіалізу, діалізатор, магістраль, розчини для гемодіалізу. При відсутності хоча б одного компоненту провести процедуру гемодіалізу неможливо. Ліки, як і будь-що інше, профінансоване з держбюджету, купують через відкриті торги або тендер. Якщо говорити про закупівлю будь-якого товару, в тому числі медикаментів, розхідних матеріалів, понад 200 тисяч – це застосовується процедура відкритих торгів, конкурсні торги, в які можуть приймати участь абсолютно любої бажаючої і можливість, який має. Відповідно до закону, це є дуже відкрита процедура. Тендер на закупівлю ліків для гемодіалізу в обласній лікарні проводять щорічно. 2 роки, в 2012 та 2014, у ньому брало участь лише 2 підприємства. Перемагало, звісно, те, яке пропонувало найнижчу ціну. На період проведення тендерної процедури було подано 2 пропозиції. Перша пропозиція – 9 мільйонів 756 тисяч 548 гривень і 80 копійок. Друга пропозиція – 9 мільйонів 491 тисяча 840 гривень. Обравши найменшу цінову пропозицію, лікарня мала би зекономити понад 200 тисяч гривень, а в результаті втратила близько 100 тисяч. У тендерному комітеті пояснюють усе тому, що деякі позиції згодом виявились дешевшими від пропонованих переможцем. І додають, перевірити ціни за всіма показниками на той час, на жаль, не мали змоги. В даний період була перереєстрація цін, і на цей період ціни не були подані нові. І тому звірити не було з ким. А ситуація в лікарні складається така, що хворі потребують негайного забезпечення цими медикаментами. Чи хтось просто схибив, чи насправді винен у розтраті 100 тисяч бюджетних коштів, наразі з'ясовують у прокуратурі обласного центру. Відповідно до частини 2 статті 191 Кримінального кодексу України, винуватцям інкримінують зловживання службовим становищем. Встановлено, що одне з підприємств України постачало до Хмельницької обласної клінічної лікарні медичні препарати за ціною, які згідно наказів Міністерства охорони здоров'я України перевищують зареєстровану оптову відпускну ціну. В результаті постачання медикаментів за завищеними цінами Хмельницькій обласній клінічній лікарні та бюджету області спричинено збитки на суму понад 100 тисяч гривень. Слідство у справі ще триває. Підозрюваним загрожує обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Оксана Чушкіна, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.